П'ятий рік поспіль в Карпатах, на межі Закарпатської та Львівської областей, розкладає свої намети всеукраїнський молодіжний археологічно-вишкільний табір «Верецький перевал», який організовує Закарпатський «Сокіл». Табірні вишколи для молоді соколята проводять з 2008 року, які спершу були нетривалі у часі. Набувши досвіду, нині «Сокіл» розгортає тижневий табір, куди з'їжджається молодь з різних куточків України. У цьому році на вишкіл запросили журналістів, які на власні очі пересвідчились. Таборування вимагає організаційного хисту і знань, виховує дисципліну і відповідальність. Перша мета – це вишкіл, так як табір вишкільний. Це фізична і ідеологічна підготовка молоді різного віку. Ви, як тут бачите, є зовсім юні таборовики, це від наймолодшому 11 років. Друга мета даного табору – це, власне, археологія. До вишколу соколята насправді ставляться відповідально. Це проведення вільного часу на життєву зрілість у той час, коли інші прив'язані до улюбленого комп'ютера чи телевізора. Досвідчений Тарас зізнається, що таборує уп'яте і заохотив до табору «Сокола» чимало своїх друзів. Спочатку зі мною поїхав один друг, тепер вже із Сячівського району переїхало 8 чоловік сюди, хлопців. Він виховує в такому патріотичному дусі, багато чого нового навчають, любити свою країну. Справжній гарт закарпатських соколят розпочався 2009-го. Коли вони брали активну участь в археологічних розкопках комунального підприємства «Доля». Перші таборування відбулися в селі Лази Воловецького району та селі Жупани Львівської області, де при допомозі місцевого старожила було віднайдено остатки десятки розстріляних 1939 року карпатських січовиків. Дуже цікавий досвід був у соколят у 2011 році, коли була проведена ексгумація. То ми допомагали археологам піднімати верхні шари ґрунту, потім вони очистили кістки, і ми допомогли накрили це плівкою, щоб там дощ не пошкодив. І ми цілу ніч фактично дежурили, охороняли дане місце. І після того ті люди, які там знаходились, вони залишились, вони перейнялись тим духом. Всі речові докази з віднайдених могил вояків Карпатської Січі зберігаються в музеї національно-визвольної боротьби у Львові. Обласною радою тут розпочато роботу і створення меморіального комплексу на Верецькому перевалі. Спеціалісти стверджують, що всіх місць захоронень уже не знайти, бо на те є різні докази. Зі свідчень тих людей, з розповідей, яких ми чули, є випадки, що при трилюванні лісу, при інших земляних роботах, які проводилися на Верецькому перевалі, віднаходилися кістки, людські останки, так скажу. Звичайно, що люди не могли тоді ідентифікувати, хто то і так далі, але всі догадувалися, що то могли бути за кістки, тому що інших захоронень фактично тут як таких не було. Сокільський табір – це не тільки патріотичний вишкіл, але й щорічний догляд могил. Соколята доглядають насипану за допомогою патріотичної громадськості 1991 року братську могилу полеглим воїнам, а також нові поховання віднайдених останків невідомих січовиків.